Загальноосвітні заклади Хмельницького відсьогодні на канікулах. Дитячі садки, позашкільні освітні заклади, торговельні центри, ринки, перукарні працюють з дотриманням норм карантину. Не призупинили роботу і кафе та ресторани. Відтепер вони працюють до 20-ї години. На залізничному вокзалі порожньо. Хмельничанка Ольга каже, сьогодні хотіла купити квиток онлайн на потяг до столиці. У мене це не вдалося, тому що мені повідомлено, що немає продажу квитків. У потяги далекого сполучення на станції Хмельницькій від сьогодні сісти не можна, сказав на брифінгу перший заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш. Особи, які слідують маршрутами по потягам через місто Хмельницьке, вони можуть висаджуватися в місті Хмельницькому. Особи, які знаходяться на території червоної зони, не мають можливості посадки в залізничний транспорт. Квитки не продають ні в касах, ні онлайн. Приміщення вокзалу порожнє, заходити туди можна тільки тим пасажирам, які здають квитки. Щодо електропотягів приміського сполучення, то в довідковій службі телефоном нам повідомили, такі поїзди курсують за звичайним графіком. Автобуси натомість їздять і далекого сполучення, і території області. Курсує громадський транспорт за звичним графіком та в тій же кількості. Обмеження, як розповів Олександр Семчишин, стосуються закладів культури. Не працюватимуть кінотеатри, театри, будинки культури. І буде заборонено відвідувати людей в закладах соціальних і реабілітаційних. У міській інфекційній лікарні, розповідає начмет Нінель Марцонь, порожніх ліжок немає. Пацієнти, в яких ковід не підтверджений, ми переводимо їх для подальшого лікування в міську лікарню або на амбулаторне доліковування до їх лікарів. На теперішній час випадків повторного зараження коронавірусом серед пацієнтів, які лікувались в Хмельницькій міській інфекційній лікарні, не було. У Хмельницькій міській лікарні 130 ліжок для хворих на ковід. Зараз лікуються 102 пацієнти, розповів директор Хмельницької міської лікарні Валерій Гарбузюк. 88 людей – це ті, в кого підтверджений ковід-плюс, і 14 підозрюваних. За словами Валерія Гарбузюка, сплеску заражень за два попередні тижні в Хмельницькому не було. Було просто більша кількість тестування, яке було проведено одномоментно. Було 2500 заморожених проб, які були не запущені в роботу, тому що в діагностичному центрі йшли заміна обладнання. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин розповів Суспільному, разом із головою облдержадміністрації Дмитром Габінетом вдалося переконати Державну комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій не зупиняти економічне життя Хмельницького. Але з дотриманням карантинних норм і комісія пішла на зустріч наразі на тиждень часу. Якщо кількість виявлених хворих буде зростати, тоді Державна комісія може своє рішення змінити. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.